наїлася пасти з базиліку. Тепер поговоримо трошки про серйозні речі. У нас у студії письменник Олександр Гавриш. Ну, ми його дуже чекали, тому що в нього цікава презентація книжечки своєї, так, доповнена версія «Таємниці Ярделі». Доброго ранку вам. «Таємниці Ярделі» справді мають продовження. Ми свого часу презентували вперше цю книгу в нашій студії, сьогодні це продовження. Це стало таким дуже гарним наслідком плідної роботи. От мені хочеться трошечки здалеку зайти в цій розмові. Ми всі звикли казати на ім'я художника Адальберт Ярделі. Ви, коли вимовляєте це прізвище, наголошуєте Ярделі. Я теж Ярделі. Ну, Ярделі це вимовляє Михайло Феденишинець. А чим, а звідки пішло таке наголошування? Ну, я не знаю, це традиційно, я чув, що всі говорять Ярделі, Ярделі. Ну, це ж угорського походження. Прізвище, воно походить від назви краю Трансильванія по-угорськи Ярдей, і вони тоді от Ярделі так називають. Тобто, насправді він, мовно кажучи, в перекладі на нашу мову мав би називатися трансильванський. Ух ти! Ну, але теж дуже цікаво звучить. Йому свого часу довелося змінити прізвище, як говорить історія. Його батько. Його батько мав прізвище Гриць. Він був учителем, і тоді були такі закони прийняті в Угорському королівстві, що той, хто працював на державній службі, мав мати угорське ім'я і прізвище. Але мені здається, що панові Ярделі це додало якоїсь європейськості і, в принципі, звучання, так? Як псевдонім получився у нього такий? Ну так, звичайно, воно стало таке інтернаціональним, якесь дуже звучне. Ну, а так би був, наприклад, Адальберт Гриць. І теж би ми цим пишалися, що це наша людина, нашого походження. От я з книжечки дізналася, що Ярделі любив наспівувати, коли творить свої твори і також наспівувати. Заставляв своїх учнів, радив їм, а ви коли пишете свої твори і писали про Ярделі, у вас є якісь такі додаткові стимули, які ви використовуєте для того, щоб краще написати? Знаю, що часто письменники, коли пишуть, можуть говорити. От коли пишеш п'єсу, ти ніби як персонажа озвучиш, то часто можеш щось там про себе бубоніти, говорити, і це з боку може виглядати дуже дивно, що в людини такий всередині плюралізм думок, але це буває таке, що ловиш себе на тому, що ти щось говориш. Ну, але це коли пишеш п'єсу, наприклад. П'єса – це суцільний діалог. От книжечка дуже компактна, дякую. Вона дуже компактна, але факт є, інформації в ній дуже багато насправді. В минулому виданні їх було 50. У продовженні, яким воно є? Насправді, коли ви досліджували, як ви зрозуміли, що все-таки буде продовження? Що це ще не все, що ви дослідили? Ну, просто треба сказати, що сам проект вийшов у видавництві, тернопільському видавництві «Навчальна книга Богдан». У них є така серія, бачите, тут є і попередня книжка називається «Ім'я на обкладинці». Отут є така емблемка. Тобто книжка розповідає про якусь постать. От якщо кілька місяців назад вийшов останній опришок Микола Шугай, книжка така спеціально компактна. То можна продемонструвати, да, дві поряд. Ця нова книжка, бачите, «Таємниця Ярделі» в такому компактному дуже вигляді. І дуже зручно можна із собою брати на пляж, транспорті читати. Такий кишеньковий, як посібник. Так, так. Але, власне, коли ви готували перше видання, чи відчували ви, що це ще не все, що ви дослідили? Що ці 50 фактів – це далеко не все, що можна розповісти про Адальберта Ярделі? Та, ясно, що розповідати можна. Ми тільки на підступах до його вивчення. Додам, просто додання на питання, для того, щоб далі відповіли. От мені навіть цікаво, наскільки я знаю, ви опирались на щоденники якби художника, так? Мені дуже цікаво, як, звідки копати оці дані, звідки копати цю інформацію, коли от письменник готує таку, це ж непроста праця передати якби особистість такої якби людини, і на що опираєтеся ви, от копаючи цю інформацію, де ви шукаєте матеріал? Ну, шукаю, де тільки можна знайти, ясна річ. Ну, от чим відрізняється ця книжка від попереднього видання? Тим, що тут додана п'єса «В Парижі гарне літо» і уривки із французького щоденника. Тобто, коли вийшла книжка, то всі казали, і потім зразу була поставлена вистава, і всі питали, а чому нема п'єси? Це ж перший такий художній твір про Ярделі, де вперше показана його складність, його натури, колізії його життя. І я тоді зрозумів, що треба зробити доповнене видання. П'єса, вона займає майже там третину цієї книжки, і п'єса художньо показує. Це дуже цікаво завжди з художнього боку подивитися. Ну і французький щоденник дуже цікавий, там його не було, а тут такі
цікавіші уривки з цього щоденника. Я якраз ловив себе на думці, хочу подивитися цю виставу «В Парижі гарне літо», яку поставив наш закарпатський драматичний театр, але напрошується питання. Є п'єса, є вистава наживо. Що варто насамперед сприйняти? Спочатку треба читати п'єсу, далі дивитися виставу. Це зрозуміло. Спочатку ви читаєте книжку, потім дивитеся екранізацію. Тому що це інший твір, який виростає з попереднього твору. Тобто це вже як продукт, який йде звідти. Тому треба спочатку першу основу, джерело, бачити. І в своїй голові ви вже прокрутите власне кіно чи власну п'єсу, коли ви читаєте. А потім подивитися, як це реалізував хтось інший. От мені цікаво, наскільки ви хочете, щоб вас залучали до роботи. От ваші твори і фільм знімали, і різні театральні постановки. І вони завжди цікаві, успішні. І цікаво, наскільки ви долучаєтесь до цього процесу. І взагалі, як відбувається співпраця режисера і автора? Чи це заохочується? Власне, самими режисерами. Це би було чудово, якби це була співпраця. Дуже часто можуть просто сказати, як з Іваном Силом, вони просто викупили права на фільм, на екранізацію книжки і сказали, що... Я сказав, чи потрібно? Ні, я кажу, ми самі режисери, ми самі будемо знімати кіно. Я просто потім бачив вже фільм на екрані. Тобто, але я працюю в театрі, і ясна річ, що коли щось ставиться в театрі, зараз, наприклад, ставили по Маркесу виставу «По вулицю з крилами». Так. І там, звичайно, була досить плідна співпраця з режисером. І ми розвивали п'єсу і дорозвивали її до того, що зараз треба ще зміни в виставу внести. Отак от. А от ви свого часу зізнавалися, коли презентували збірку п'єс, про те, що це дуже такий цікавий процес, коли ти, так мовити, презентуєш свої п'єси, ти оголюєш свою роботу, тому що глядач, який має змогу побачити виставу з усіма шоу-елементами, бачить лише оцей голий продукт, на якому все тримається. От в чому ця специфіка? Тому що це дуже така цікава тайна. Це дуже сміливо публікувати п'єсу. Особливо тому, що режисер завжди має можливість посилювати матеріал. Він користується різними засобами впливу на глядача. Це і музика, це і акторська гра, це і режисерська робота, це і світло. Тобто в нього більше інструментів, ніж просто у драматурга, який просто користується словом. Таке кіно, так? Там вкладаються мільйони доларів. І те, що ти бачиш на екрані, і те, що ти бачиш прості букви в книжці, це зовсім різні речі. І тому, коли ти друкуєш п'єсу, а п'єса – це ж, в принципі, для дуже специфічного читача, мати треба дуже сильну уяву, щоб читати п'єсу, щоб це все бачити, любити це, то, ясна річ, зразу видно, де режисер працював, а де була заслуга драматурга. Тому от в Закарпатті дуже мало надруковано п'єс. Тому що це небезпечно. Ти можеш прочитати п'єсу і сказати, я розумію, що це Саркісян зробив цю виставу. Розумієш? Або там Куцик. Тому що от вони, як режисери, підняли цей матеріал на такий рівень. Повертаючись до самого Арделі, мені цікаво, в чому була його сила. Він настільки притягував жінок, у нього ж там було купа селена прихильниць, і всі вони його за щось шанували, любили. А також людей можновладців, які його теж поважали. В чого був його шарм? В чому? От, може, ви дізналися? Це моя таємниця. В чому ж наш шарм? Шарм якогось чоловіка, чи шарм якоїсь дівчини, чи жінки. В цьому є і ця таємниця, що якась ця енергія, якась внутрішня сила, якесь от те, що притягує, і от чому хтось притягує, а хтось не притягує. От Арделі якраз був з тих людей, що притягував всіх. У нього практично, не знаю, чим були вороги. Його любили всі політичні сили, його любили, жінки його просто обожнювали. Просто це людина, яка мала стільки романів, що може претендувати на звання найвідомішого закарпатського ловеласа, напевно, в історії. Просто за ним шаленіли. Він, думаю, багато доль було зламано через нього. Тобто це постать, яка дуже вдячна для літератури, для кінематографа. І я думаю, що ми ще доживемо того часу, що буде знято про нього і художній фільм. За вашими спогадами? Ні, але то, що можна долучитися до популяризації цієї
цієї постаті. І я дуже радий, що вперше виходить ця книжка от на загальноукраїнському рівні, тому що ця вийшла в Ужгороді, наклад був всього 200 примірників, вони приключені. А тут наклад, точно я зараз побачу, точно. Там ще не зазначений, бо я ще сам не знаю навіть, який наклад. Ох, ось так от. Я хочу на сам кінець запитати, коли презентували перше видання, це був справжній дуже такий атмосферний перформанс у музеї Андрія Коцки. Дуже багато людей з гарним враженням повернулися звідти. Як буде цього разу? Ну от я ще про презентацію не думав, тому що весь час займався іншими справами, був в Одесі зараз. Ну, будемо думати, щоб це теж було цікаво. Можливо, це зробимо в Києві. Ну, але над, розумієте, над презентаціям теж треба працювати, як і над літературою. Або це не було сухою лекцією, справді. Взагалі, зараз робота письменника складається з двох частин. Ви бачите, що одна частина ти пишеш, а друга частина ти популяризуєш те, що ти написав. Такий собі літературний продюсер. Так, бачите, тури, весь час якісь... Весь час літератори мусять робити довкола себе якийсь рух. І тому що це споживацьке суспільство, воно звикло реагувати на рекламу. Ну що ж, ми можемо підсумувати нашу розмову. Точно ця історія має своє продовження. І, зокрема, видання Олександра Гавриша «Таємниця Ерделі» мало своє втілення і продовження у, зокрема, цьому виданні, яке є частинкою цілої серії виданої. У нашій студії був Олександр Гаврош, наживо ділився враженнями від написання цього видання. Наш ефір триває. Як ми обіцяли, сьогодні будемо презентувати кліп, прем'єру пісні Даріни Красновецької, учасниці дитячого Євробачення, з якою вона буде виступати 25 листопада у Мінську. Пісня має назву «Say Love», тож сьогодні прем'єра у «Ранку на писі».